унікальну операцію, яку миколаївські лікарі зробили новонародженому малюкові. Патологія розвитку дитини призвела до утворення гігантської черепно-мозкової травми. Про великі успіхи звичайної праці лікарів дивіться у сюжеті Ганни Бадіної. Сергій Чернишов у Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні працює вже два десятиліття. Протягом року робить більше сотні нейрохірургічних операцій. Але у відділенні пана Сергія це перша дитина із таким важким діагнозом. Був встановлений рідкий, по крайней мере, для нашого регіону діагноз – гігантська черепно-мозкова грижа менінгоенцефалоцеля. Після вдалого кесаревого розтину у третьому пологовому маленького пацієнта у важкому стані терміново перевели до обласної лікарні. Тут обстежили і дійшли висновку – унікальну рятувальну операцію одразу зробити неможливо. Малюк самостійно надихав і важив трохи більше 2 кілограмів. Окружность головы ребенка при рождении была 31 сантиметр, и практически 32 сантиметра была окружность данного образования. Учитывая тяжесть состояния ребенка, по предварительной консультации с Институтом нейрохирургии решено операцию проводить на нашем этапе. Операції зробили дві. Перша за тиждень після народження з видалення новоутворення на черепі тривала близько 2 годин. Ми побачили, що результат достатньо хороший. Ребенок жизнеспособный, грубой неврологической симптоматики нет. И поэтому стал вопрос о окончательном втором этапе, направленном на пластику грыжевых ворот. Таких складних операцій навіть у столиці за останні 20 років робили лише кілька. Після додаткових досліджень та діагностики впевнилися, частина мозку у грижі не пов'язана з важливими центрами життєдіяльності півкуль, тож грижу видалили повністю. Форма черепа восстановилась, ребенок был успешно выписан из нашей больницы в другое лечебное учреждение. И в результате мы получили ребенка, который на сегодняшний день визуально ничем не отличается от остальных новорожденных детей. Да, у него есть определенная неврологическая симптоматика, однако она минимальна, как для ребенка с такими пороками развития, которые он имел, можно даже так сказать, уже в прошлом. Лікарі сподіваються, при подальшому відновному лікуванні малюк має всі шанси на повноцінне життя. Боролися медики за життя і здоров'я маленького пацієнта коштом лікарні, адже після пологів батьки відмовилися від дитини. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.